друзі, це обличчя в ефірі марафону. Я Дмитро Чистяков, і мій гість сьогодні – фотограф Ян Доброносов. Вітаю. Вітаю. Біль, сльози, відчай, знищені життя, розтрощені надії, понівечені долі. Усе це Ян Доброносов бачить через об'єктив свого фотоапарату. Він хапає миті, які назавжди закарбуються у генетичній пам'яті українців. Назавжди викарбуються на сторінках нашої історії. Історії українського супротиву. До повномасштабного вторгнення Ян працював парламентським фотографом. Та після наступу росіян почав їздити різними містами країни, зокрема прифронтовими, аби зафіксувати злочини путінської армії. Зараз знаходжуся в бомбосховищі в Бахмуті. Поруч зі мною сидить військовий, який знаходиться в ССО, в силах спеціальних операціях. Він не хоче і не має можливості публікувати своє обличчя. На фронті Ян має можливість спілкуватися із військовими та не завжди може показувати їхні обличчя. Кілька місяців тому разом із колегами-фотографами організували виставку фоторобіт, які може придбати будь-хто, а гроші підуть на допомогу армії. У лютому Ян отримав відзнаку «За честь і славу третього ступеня». Ось ця нагорода, про яку мова йшла, це нещодавно ви отримали. Так, що вона для вас означає? Слухайте, будемо відвертими. Я люблю, в принципі, правду. Чесно, мені батько там дзвонить, каже, от синок, там нагорода, що це означає? Нічого. В даному випадку нічого. Це відзнака від Державної охорони України, яка, по суті, до фотографів не має жодного стосунку. Тут, по суті, спрацювало знайомство з співробітниками УДО, як ми співпрацюємо тоді, коли їздимо або ходимо до президента на різні зустрічі. Це там або там був Байден, або там Макрон, ще щось. Ми постійно співпрацюємо. І вони за мною просто так видали, що слідкують. Я їжу попередку, і вони мене полюблять. Я їх теж люблю, тому що в нас вже склалась така тактовна культурна праця в рамках нашого напрямку. І от був день військового журналіста, я не військовий журналіст, ви ж розумієте, от нещодавно був. А вони просто вирішили мене от в цей час, надати мені увагу, але це не зовсім по профілю. Мені приємно, це державна нагорода, я дуже вдячний, я не думаю, що вона... Ви там... вдячний і скромний при цьому? Ні, я не думаю, що вона там не заслужена мною, я ж працював, вони ж це, де я їм подобаюсь з цими, це нормально. Ви Байдена зараз згадали, його візит нещодавний до Києва. От мені цікаво, так, я теж працюю в ЗМІ, в марафоні, але я не знав, і багато моїх колег не знали про те, що він приїде. Да. Знали лише журналісти, деякий пул. От, а як ви дізналися взагалі? Це теж через знайомство ваше ви дізналися, що він буде? Я не вхожу в цей пул, однозначно. Є оцей короткий пул, такий, розумієте, коли прилітає Байден, це не такий пул, як коли прилітає Дуда, приїжджає на поїзді, там потягом. Це набагато менше коло. Чому? Тому що не тільки наша служба безпеки, а їхня служба безпеки однозначно має свої запити на обмежене коло, щоб там не болтались фотографи. Я це розумію абсолютно об'єктивно. Коли влітку був Макрон і Шольц, італійський, не пам'ятаю, якийсь лідер, хто ще тоді був, 5 людей було, я от вийшов з них, в мене видалось фото таке, яке розліталось, коли вони дивились вверх, коли в нас почалось там якийсь гул незрозумілий, і воно так непогано почало розлітатись, я тоді вийшов і подумав, головне, от коли прийде Байден, не знаходитись, от чесне слово, не знаходитись в зоні, де я не можу доїхати, от, наприклад, я ж їжу там в Бахмут, в Херсон, ще кудись, і цілком можливо, що от вранці всі почали дізнаватись, ви ж знаєте, що там оці сповіщення по всяким оперативним каналам, що там перекривають дороги, кортежі, і всіх почало, мабуть, Байден. А на цей момент я вже був на вулиці Небесної Сотні, це був день покладання квітів, і я почав читати там поруч. Все, далі я не буду розказувати технології, проходив сотні разів, як я спригнув там, де він буде йти. Я дивився по системі охорони, я нікого не чіпаю, там не підходжу до поліції, не прошусь
перетнути там, де не можна. І дякувати тут два моменти. Дякувати Богу, у мене дальнофокусна оптика. Я можу дуже здалеку. По-друге, туди, куди я прийшов, прийшла також охорона. Подивилась, ми були дуже далеко. Вони нас знають все. От вони нам чітко сказали, що за оце не можна. А значить, за оцим можна. Ми його сфоткали і отак з'явились кадри. Для мене це історично важливо. Я вам більше скажу, там ті кадри, вони дуже неякісні. На великій відстані це... Так, це фото на великій відстані, здалеку. Да, я знаю, що ваша фотографія така сама, як та знаменита, яка облетіла всі пабліки, так, в той день? Тімченка. Вона не така сама, вона там деяким відрізняється, але, будемо чесно казати, мій колега дуже повага, він геніальна людина. І от іноді я виграю, іноді колеги виграють, і ця людина виграла в мене по часу. Ви називаєте, до речі, себе репортажним фотографом, є їм по суті, але я передивлявся ваші фотографії, і там же дійсно є інколи, не знаю, витвори мистецтва. Насправді репортажний фотограф, і якщо я завжди про це кажу, ми зараз сидимо в студії, і там над нами працює 3-5 камер, може 7, да? Іноді буває кранчик. Тут система яка? По крупності. Ви ж знаєте, я крупний, ви крупний, общий план стоїть і так далі. У мене теж саме абсолютно. Я приїжджаю, наприклад, в Дніпро, там зірвався будинок, тобто прилетіла там ракета, немає півбудинку. Моя задача просто дуже просто, але найбільш якісно, смачно, не дивлячись на погані такі слова в рамках тої події, яка відбулась, сфотографувати загальний кадр, крупний кадр, якусь іграшку. В мене там, наприклад, це вийшло, я називаю це фото Yellow Kitchen, так його багато іноземців назвали, в мене воно так і записалось, це жовта кухня, наприклад. Да? Це в Дніпрі. Так, в Дніпрі. Я її, наприклад, зробив з дрону, але я все теж зробив, я просто це була в мене крупний. В даному випадку я використав камеру з дрону, да, там крупний план. Я беру, набираю всі крупності, плюс беру точно так же, як і оператори, просто я до цього був оператором. Я просто перебираю через плече, роблю об'ємні кадри, тобто, розумієте, через щось. Все, я роблю репортаж. Буває таке, що нас називають військовий журналіст, військовий фотограф, як так тегами покажу, і ще буває воєнний фотокореспондент. Жодних з цих подій, цих назв до мене не стосується. Чому? Тому що так, військовий журналіст, військовий фотограф – це ті люди, які одягають військову форму, їдуть туди, в якійсь частині живуть, і ще, як правило, вони ж мобілізуються, вони мобілізовані. Воєнний кореспондент, я не дам таку точну форму. Так ви ж теж туди їздите, і теж живете з хлопцями там разом по кілька днів. Ні, у мене немає зобов'язань. Так я це їжу. Мені навіть більше того, я вам скажу, мені подобається. Подобається не той момент, що там відбувається, це так, я ж кажу, погано звучить, але поганий той фотограф, який не любить свої кадри. Я розумію, що я потрапляю в якийсь простір, де обмежена кількість моїх колег, обмежена кількість можливостей, і коли я роблю кадр, я просто, ви розумієте, да, я так просто оці всі обмеження використовую, і воно випливає більше за рахунок цього. Теж така штука, сучасна фотографія – це не фотографія, це композиція з фотографія, соцмережі, вчасно подати. Це оця вся композиція, розумієте? Я просто про що хочу сказати – завдячуючи там, я не знаю, українцям, знаю українцям, такому народу, як саме народу, в якому я теж як громадянин є її частиною, так виявилось, що до війни нас в парламенті там і в ОП і так далі, ми могли порахувати 20 людей, в рамках 20 людей, які приймали активну участь в професійних зйомках у цих всіх подій, як репортажні фотографи. Почалась війна, до нас сотня. По-перше, можна трошки унить, як це багато, я був там 20, зараз сотня. А друге, вони ж мене толкають. Ці люди мене навчили знімати на війні, де я до війни знімати не вмів, я вам чесно скажу. Те, що я знімав там портрети, які дуже класна зараз оптика, класні фотоапарати, чудо. У мене була акредитація, не всіх було, все ті. Але ж знамениті портрети, да? Да, це ж ви сфотографували і Савченко, да, босу, і Добкіна, цю фото знамениту. Я утрірую, я багато цьому років віддав, щоб прям сказати, що не вмів.
розумію, вмію, але люди показали інший рівень. Це просто різниця. Розумієте, все ж за рахунок різниці. І так, вчора, тепер сама історія. Тому я кажу, що це позитив. Ці фотографи мене толкають. Я маю зріст, в мене є якийсь розвинутий, завдячуючи природі, Богу, моїм якимось там трудолюбію і так далі. Соцмережі, воно мене підіймає. Я себе не вважаю там обмеженим, що ще. Іди працюй. Ото і все, що треба фотографу, який там хоче щось конкурувати і так далі. Тепер ситуація, розкажу, вчора буквально, позавчора їхав під Бахмутом, значить, вже не перший раз зустрічаюсь там, є такий Назар, определенна частина, нам його представляють, як возити, щоб знімати. Це цілком вважаю правильно, тому що зараз потрібно показувати. Цитую цю людину, просто їде і каже, Ян, ну я його запитую, кажу, що мені багато пише людей, якихось, чи справжні, ти журналіст, тут розповсюди, я думаю, вам таке знайоме. От як там жаліються якісь військові, ось там відео, що там їх не оббувають, кидають напередок, всіх покидали, там буває у вас таке? У мене багато таких моментів, якісь там мами, якби, вони всі закриті. Тобто в цей профіль зайти... Це дуже вже, багато таких. Да, це вже не повага, тому що я навіть не можу подивитись, то мені це пропонують таку каку вкласти, і щоб на мене зразу пішов бур поваги негативної. Тепер дивіться, він мені каже, є два типу людей. Я його запитую, багато такого? Він каже, два типу людей. Каже, типу, зустрічаю одного, каже, Тарас, капець, він там інші слова употребляє, ви самі заміните. Каже, чок, капець, та завтра ж, каже, осінь іде, каже, завтра ж листя опадуть, і все, і вони підуть нас мочить. Поняв, ну там інше слово, мочить, так, замінило. Ага. Послухав, іду, каже, далі, там зустрічаю, каже, Тарас, капець, ти чув? Я не, не чув, каже, не чув. Скоро ж листя опадуть, і ми підемо їх, каже, мочить. Ну, так і є, да. О, так і є. Розумієте, оцей процес, з будь-якого процесу треба вигрібати позитив. Я за рахунок цього живу. Будь-який процес – це поживлення. Розумієте, клас, скільки конкурентів. А як ви вирішили вирушати саме в прифронтові міста? Це був березень 22-го року, і ви поїхали на Миколаївщину, якщо я не помиляюсь. Ви чудово. Не залишилися в Києві. Так. А поїхали по прифронтових містах. Перші поїздки, я пам'ятаю, були під Ірпінь. Під Ірпінь, не в Ірпінь, а під. Я пам'ятаю, що це було з якогось боку Києва. Я тут трошки географію погано знаю, нашого Києва там з Ірпінем. Мене водій туди возив, і я пам'ятаю, що там було настільки небезпечно, що там яких американців розстріляли в ті дні, там було багато таких. Так, так. Фішок, посидів я, мабуть, день, і ми поїхали на Миколаїв. Так. Я пам'ятаю першу зйомку. На той момент, мабуть, трошки абсурдно і неправильно я робив. Я літав багато на дроні. У мене дрон був такий, який показує всі дані. Миттєво. Це просто ситуація така, що ми всі вчимось. Я до цього багато літав, до війни. І тут автоматично крупність спрацьовує. Я думаю, мені кадр треба отакий. Один зверху, один знизу. Зверху це дрон. Все. Ну, я якби їх робив. І, мабуть, це було неправильно, але от в Миколаєві, я пам'ятаю, ціла вулиця була така конкретна. Ми зустріли жіночку, і не дивлячись на те, що все розбито, абсолютно, три собачки, вона їх ходила кормити, а вона з сусідньої вулиці, не з цієї. Вона кормила цих собачок, я просто запам'ятав ці слова, коли вона каже про те, що там такий синхрон розповідає про людей, про що, і так теж нічого немає. Вона так ще якось позитивна і каже, для чогось нам це Бог все дав випробування в житті, каже, що будете приїжджати до нас в Миколаїв, каже, що все буде нормально. Пам'ятаю, що ми потім ще суп не їли. Ну, це було позитивно. Але хочу розповім іншу зовсім історію. Саме жахливо, що для мене було на початку війни, до того моменту, поки не з'явилося цей Бучі. Це Буча була трошки пізніше. Розумієте, я там на фронті працював з 14-го року. Я працював в парламенті постійно, але туди їздив 14-16 рік доволі таки плотно. Ще в рамках одного з телеканалів центральних України, як оператор. І я пам'ятаю дуже добре, що коли я тільки туди приїхав, відзнявся перший раз в 2014 році, я їв полів у кашку, ходив, спілкувався з військовими, фотографував. Я виїхав, я був біля Харківщини, перемотав фотоапарат і побачив дуже мало кадрів. І одразу мене щось взяло таке зло, що я був в такому ефірному місці, історичному. А чим займався? Незрозуміло. А я ж тоді був оператором, розумієте, да? Коли там працюєш на зарплаті, це трошки інакше, ніж коли ти живеш цим. Трошки. Я не хочу, там є різні люди серед всіх професій, але і думаю, блін, ні.
І потім, коли я туди потрапляв, більше перестав займатися, я постійно знімав. Прямо це називається полівати в нашій професії. Я полівав постійно. І от і тоді більш радів. Чому? Тому що я там знімав, наприклад, 3 дні. Тиждень, повертався додому, мені було не дуже добре, день-два, і потім я акумулювався. Це було не вдома, це було на Донеччині. Незважаючи на те, що я жив в Краматорську-Слов'янську до 2007 року. У мене там батьки жили, вони виїжджали тоді, заїжджали обратно вже при деокупації Краматорську-Слов'янську. Але незважаючи на те, що психіка людини спрацьовує так, це не було в мене вдома. У мене в Києві не було цієї війни. Вона була там. Я міг туди поїхати, потім мені було куди повернутися. І от в березні місяці, коли я повернувся з Західної України, куди я викинув свою родину, дитину і дружину, вони були в Ужгороді на той момент, я повернувся додому, я пам'ятаю, що самий жах був вранці. Я прокидаюся, відкриваю очі, і от таке якесь осознання того, що війна тут. Ти не можеш зараз кудись поїхати, десь відзнятися і повернутися на відпочинок, куди? Буф. Війна тут. Не то, що це оце лякає. Лякає вся депресія. Все, це вже ти нікуди не потікаєш, ти ніде не живеш. Це навіть оцей будинок, де фіхи, що завтра? Ну, тобто, умовно, да, ми всі віримо в перемогу, але ж воно качає і так далі, тому подібне. Давайте до питання. І тому вирішили поїхати далі. Миколаїв, це перша зйомка, і далі пішли інші гарячі міста. Ви обрали спеціально там, де найгарячіше? Тому що ви ж знімали Салтівку саме, коли її нещадно бомбили. Правильно. Я намагався їздити от в ті міста, де найгарячіше перше, і по-друге, де я орієнтувався географічно. Харків я знаю отак, весь Харків, тому що я там жив 3 роки, і якраз теж в пресі оператор. Це як таксіст. Тобто і реально де, що взорвали, згоріло, або там якийсь захід, свадьба, все ти шариш. От, Донеччина, я там жив, я її теж знаю. Миколаїв, Херсон не мої території, тому якщо подивитися в процентному співвідношенні, туди менше їздили. Менше їздили 100%. Я всю добу там, де окупація Херсонщини, в дозволений час, практично одразу там перший або другий день потрапляв. Ну і всі деокупації Святогірська, Лімана, Ізюма, кладовища, оці масові поховання. А от як? Стихійні. От, до речі, ви поїхали потім в Ізюм. Як туди? Я не знаю, я дивився це просто в нас в новинах, і від цього вже були мурахи тілом просто. І, а ви просто приїхали на кладовище, де сотні загиблих. Ну це ж не просто до, тіла, до 500, як на... Там, здається, було, і це ж не факт, що до 500, да. Тіла просто ось так там кажуть. Ось так, було. Все правильно ви кажете. Ну, як давайте... це фотографувати? Легше. Чим дивитись, чим мені дивитись свої кадри через тиждень, вже потрібен час. Фотографуємо по крупності, загальний обсяг крупний. Саме жахливе, що я там відчув, це сморід, який є, смердить. Воно просто смердить, тому що різний час цьому всьому. Так, ось вони, ми бачимо ці так. І немає тут, я вам чесно скажу, працюєш все рівно, ти працюєш. От я працював без емоцій, абсолютно. Це приходить з часом. Можливо, це моя профдеформація. Я, знаєте, мог би вам зараз розказати впечатлительну історію, що тут почти впав від того, що я там відчув. Ні. Знімаєш швидко, напрацьовуєш, знаєш, що ти знаходишся в обмеженому все тому школі, туди потрапляє дуже мало людей, все закрито, ти потрапив, знімаєш. А потім приїжджаєш додому, і тобі погано. От мені погано. Можливо, це моя реакція, ж не можу цього судити, але от я вам чесно скажу, що приїжджаю додому, коли я проводжу десь 3-4-5 днів, то в мене ще 1-2 дні, це знаєте, як трапляється, ти звідти виїжджаєш, такий акцент уваги, там, ну, умовно, телебачень, там, різних фотостоків, це все на нас зараз все підписалось, умовно, воно все співпрацює з нами. І це дуже чудово, це тільки так і повинно бути. І ти там всім наобіцяв, завтра до вас, завтра сюди, туди, приїжджаєш сюди, і от просто вранці стеж, не хочеш ні з ким спілкуватися. І от після цієї зйомки я теж пам'ятаю, мені просто от тут було. Я не знаю, я думаю, я зрозуміло пояснюю, і ніяких слів при цьому конкретних не це. От просто ти все дратує, ні з ким не хочеш спілкуватись, ніхто не дратує так, щоб ти якийсь конкретизував, просто хтось
щось дзвонить. Ні, це не зараз. Бах, і все. Вибачте там за такий цей, але так такого багато. Це в мене було правильно, ви сказали, після Салтівки, після цього, після Ізюму. Салтівка, то взагалі трошки я по-дурному так сприяв, тому що на той момент я ще такої співпраці з військовими не мав і з пресофіцерами, але знав територію. І там я взагалі, ну якби, бігав по території, де ніхто мене не контролював, і я навіть не уявляв, скільки там до ворога, оце все. Знав, що десь близько. Ну, Бог мене любить, я теж його люблю. Може, трошки багато про це кажу. Я не та людина, яка там до церкви ходить, але мені це потрібно. Я туди їжджу, я знаю, що мене оберігає, там, може, ангели, там, може, ще щось. Ну, відчуваю, що мене не водить зараза, як це. Я, ну, не знаю, це не дерево, але я, можна, так зроблю. Оці фотографії дуже часто потім в соцмережах, ну знаєте, таким 18+, вони замилені, треба підтвердити свій вік, аби подивитися на деякі ваші фотографії, тому що ти просто цей контент так дивишся і воно шокує одразу, з перших кадрів, а ви розкадровуєте це. Це просто треба мати залізні нерви або потім кілька ночей не спати. Ну, мабуть, це між тим і тим. Ну, я ж кажу, ще про деформацію ми звикаємо. Не дивлячись на те, що ви сказали, що я там такий скромний, там все, ну, блін, багато вже чого бачимо. Нам трошки все рівно простіше. Я думаю, що на рівні там психологічному мене голова блокує. Ти там приїжджаєш в Київ, десь побував, стільки там якихось деталей цих історій, сидишся в таксі, водій починає, слухає, а в мене ж під Ірпінем ще в березні. Бабушка там Галя, а в неї сусідка Таня, і ти розумієш, да, я це все розумію, 100%. І кажу, слухай, давай не будемо, я тобі прошу, ці дрібниці я вже не можу, у мене оце, воно ж все, знаєте, як у всіх свої все, історії, але теж приведу вам одну цитату і перейдемо до вашого питання, це Назаров, він мені добре сказав, що загинувшу людину, він про військових більше сказав, повинна оплакувати його родина. Але теж потрібно мати цю межу. Чому? Тому що він каже про те, що і дуже от влучно так каже. Путін вбив одну людину. А якщо всі за ним почнуть оплакувати і помирати, то вже виходить, що Путін вбив 3 людини. Ну, розумієте, тут ця історія. Тому не можна дозволяти ворогу отак от користатись цим всім. Так, треба триматися, звісно. До речі, у вас терабайти, мабуть, фотографій за весь цей час. Є якась така, я не можу сказати улюблена, але яка, ну не знаю, найбільше вам сподобалася з точки зору виконання, або, можливо, саме емоційно вона найдорожча для вас? Давайте я дві назву. Дивіться, це питання, от я його чую, ну так, і до війни завжди хочуть акцентувати, що саме, да? Саме-саме. І про це кажу таку штуку, що це завжди те, що найбільше зараз, за останній час, тебе емоцією тримає, розумієте? Це завжди змінюється, тобто я маю на увазі. Інакше ти помираєш, якщо живеш минулим, ну постійно. Ну іноді, знаєте, фотографи найкращу свою фотографію ставлять собі там на робочий стіл, на комп'ютері, в телефоні. У мене там така Audi стоїть. Класно. Прям руль, і якби я там сижу на більшій плазмі. Немає там моїх фотографій, слава Богу. Дивіться, і тоді я з останніх і назову. Та, яка з останніших найбільше розлетілася, це жовта кухня. А на питання найулюбленіше – це фотографія з шахами, там, де працівники ССО, які в Бахмуті, я їздив з ними декілька днів, в одному з приміщень, у учбовому закладі, там були шахи, і вони так сіли розкладати. Ми все співпрацюємо. Багато хто скаже, що там якось це всі відчувають, вони для мене все рівно, їм приємно. Це військові, вони хочуть отримати після, ну, якби, фотографії. І вони так одразу сіли там грати. Я зробив ці фотки, і одразу там же хтось сказав, або я, або хтось, не буду обманювати, бо я не пам'ятаю, що це Месі, Роналдо, і все. І тоді там це народилось. В той момент, і все, я вже знав, що це Месі, Роналдо буде
кількості. В мене в голові була фотографія, і бачив 10 тисяч разів Месі, Роналду перед чемпіонатом світу теж грали в шахи. І я от навіть мрію, іноді я взагалі мрію цим, позитивно думаю, від когось там відрізняюся. Мрію про те, щоб колись, знаєте, вони, може, і не бачили ці Месі, Роналду, але навіть на їх рівні війна і така ж фотографія, можливо, колись у нас буде фотографія в п'ятьох, оці два працівника ССО, вони в мене всі підписані, у нас контакт, це є, і от там колись до них дійде, представляєте, отак в п'ятером, от просто отримати фотографію. Клас, це було б дуже круто. Це мрія, вона звідси далеко до реалізації, але мрія теж потрібна. Потрібно мріяти, обмежити мене ніхто не зможе. Ви згадали про АТО, та як їздили тоді, 14-16 рік, і зараз їздите. Яку різницю відчуваєте тієї війни, і яка зараз, да? І як змінилися наші захисники? Ви ж за ними спостерігаєте? Так. Да. Ну, дивіться, в 2014 році був дуже великий всплеск оцього волонтерства, добровольців, але він погас, тому що все рівно за кожним оцим добровольних штуках повинен стояти бюджет. На це потрібно, тому що ніхто не хоче захищати державу. Я от не критикую людей в Києві, які гуляють, тому що тут немає війни. Людина, як вона, в неї во властивостях тяготіти до позитиву. І це нормально. Якщо ти не бачиш там смертей, війни на своїх очах, вона навіть якщо в 100 кілометрах, з часом ти починаєш жити іншим життям, і це нормально. Не повинен весь світ помирати, бо там в Україні, бо ми всі помремо. Позитив потрібен заражати негатив. Але я рахую, що військо потрібні отримувати реально такі гроші, що, ну, щоб питань не було. Щоб ото лазіння в калюжах під пулями і ще щось було просто так, щоб, ну, якби перекрито. Зараз така війна, якої тоді не було. Тоді вони не зайшли. Я не відчував, що вони підуть далі. Знаєте, коли я відчув? За рік до війни. Якось, я не знаю, це відбулося, якщо чесно. Я просто вивчив історію війни в Ічкерії. Ні, Чеченська Республіка, не люблю цю назву, це ж російська назва Чеченська. Ну, офіційно, так, да, Чеченська Республіка. Російська офіційна, як ДНР офіційна, ну, поняли, це підігрувати. Ічкерія і Сакартвели, теж не люблю вже Грузію, вивчив, що Сакартвела – це Грузія, а от Грузія – це російська назва. Так от, два етапи війни, і там, я просто подивився, два етапи. Придністров'я, що в них було, значить, вони почали тікінятися в Білорусі, в нас зайшли один раз, я коли це все подивився, ще Арменія, Азербайджан під підтримки Росії, а я дивлюся, а в нас одна стадія війни, а я, в мене перший розряд по шахах, я розумію, що якщо вони там двічі, що це технологія, я дивлюсь одне і те ж саме, це розбуркування мови, все красна, червона ганчірка на самому, по справі, їм все рівно, вони в одному місці ополченцем називають ту сторону, а в Сакартвелі іншу. У них все рівно, це технологія. Головне, щоб давати клеймо. Я так от з часом це зрозумів. У нас одна, і я розумію, що це для них не чуждо заходити другий раз. І перше, я прогнозував війну в Білорусі. Закінчилось тим, що вони просто загнали туди техніку. Зараз, якщо умовно моя думка, сугубо моя думка, якщо Лукашенко буде десь вже там сильно каблучитись, залишиться просто сказати, що, дорогенький, в тебе стоїть техніка наша, як в Криму. Ти або сам йдеш, або якось так. Це ж все так. Хотілося, легко. Щоб вони там швидко між собою. Хоча нехай не швидко, нехай вони дуже довго там розбираються між собою. Відтягують сили так, один одного. І да? Нас не чіпають. Хай вони добре, там воюють, да. Росіяни з білорусами. Вибачте, ви саме. Я розумію. Ви сказали так, що казали про солдатів зараз на Донбасі, про Багнюку, про пулі. І от, до речі, ви виклали відео. От нещодавно повернулися з Бахмуту, щойно буквально. Позавчора. Да. І виклали відео в Фейсбуці, де ви застрягли. Да? Це БТР був, да? Чи на чому ви їхали? Ми їхали на якомусь самопальному броньовику туди. Ага. Ми повинні були поїхати до позиції, я повинен був доїхати там, де вони сплять в самій Багнуці і так далі. Але ми не доїхали. Нормальний був броньовик за випадком того, що винятком, що ми пробили колесо. І ну так пробили, що там, не знаю, якщо будуть показувати, ну просто воно там вивернуте. Я так і не розуміюсь. Приїхала за нами бронемашина якась, бронетранспортер забрав. І цьому броньовику нашому вже їхати було неможливо. Їхали на броні. Ну ви так зараз спокійно розповідаєте, ніби це десь на Житомирській трасі пробили колесо, приїхав евакуатор. Ви ж стояли посеред поля, яке
прострілюються росіянами. Дивіться. Не треба отак пролітати. От, дуже класно ви сказали. Досвід і трошки вже профдеформація. Оці два фактори. Коли ми туди приїхали, я їхав, я розумів, що в мене розвинуті соцмережі, мені це потрібно, мій продукт, він його дивляться. Коли я розумів, що доїду до кінця, і в мене там буде кадри, просто я хотів, мені все рівно, що там буду лазити весь грязний, головне – кадри. Коли ми застрягли, я розумів, що все, оце моя історія. Вона, в принципі, вся грязна, вся брудна, відображає повністю все те, що відбувається попередку. Я їздив туди не один, а з однією людиною, моїм другом, і він дуже рідко їздить. І одразу, я вам чесно скажу, я розумію по ньому, що він боїться. У мене такого не було. І для мене це був матеріал. Я розумію, але ж ви на тому полі. І оця поїздка могла стати просто останньою, і ви б не побачили свою доньку більше. Ну, це ви так, звісно, перевернули. Я таке вже бачив просто умовно доньку на фоні свого батька, якого вже нема. І це дуже якби лякає, і я цього не хочу. Вважаю, що на війні я не поступаю безглуздо. Я зробив все, що міг, я збирався виїхати наперед. У мене немає в цьому моменті ніяких можливостей. А що там можу робити? Куди збіжати, куди? Я не знаю, куди. Вже викликали по рацію машини, вона їде. Дякувати Богу, на той момент дощ, туман, він не дає можливості аеророзвідки зверху щось на нас кинути. Були позитивні моменти, ви все праві, може бути, що трапитись, але не можна на це отак акцентувати. Я б не їздив. Ну, просто дійсно кожна поїздка може стати останньою. Да. А що вам рідні кажуть, коли ви знову збираєтесь туди, де дуже небезпечно? Хочете чесно, я думаю, що донька – це для мене основна людина, яка так от пишається мною. Мої рідні там по мати та батько, вони вже звикли. І з 14-го року звикли. Тобто вони мене знають і, в принципі, знають, що я це роблю не безглуздо. Воно так здається, але знають. Ну, а так більше нічого не кажуть. Ну, якби, все ж зрозуміло, всі працюємо. В мене набагато менше небезпеки, аніж у військових. Я заїхав, виїхав. У мене, розумієте, немає редактора, який мені каже, куди їхати. Робота. Я бажаю. Якщо можна, це видання «Телеграф», я там працюю. Я, вибачте за цей рекламу, але я реально поважаю свого редактора. Я ніколи б так не зробив, але просто з повагою. Дійсно, вам не кажу, ви самі знаєте, так, де зараз щось відбувається. Цікаво. Просто ви вчора викладали фотки з Бахмуту, позавчора з прес-конференції Зеленського, потім ще з якоїсь події. А як ви так встигаєте просто бути всюди? Потягами, комунікацією, трошки хитрощами. От бачите, ж не люблю обманювати. Дивіться, перебуваю з військовими в Бахмуті 3 дні, викладаю 5 днів. З'являються, безумовно, коментарі, там, бережи себе, там, виїжджай скоріше, і розумієте, але це все розвиває матеріал. Я вже можу доїжджати до Києва в цей момент. З 14-го року, пам'ятаю, Міноборони нам прямо радило про те, що треба плутати день, час, навіть можна місце і так далі, і тому подібне. Місце я ніколи не плутаю, але час можу. Я можу написати там «Вечеря в Бахмуті», ця вечеря могла бути вчора. А я виклав це сьогодні, це вечеря, я був там, я точно сфоткав, це точно Бахмут, це там зірки чи ще щось, 100%, за одним виключенням один день. Що нам точно приносить війна фотографам – це публічність. Це якісь своєрідні рейтинги. І за це я дуже люблю от свою роботу, тому що я там, працюючи оператором, публічності взагалі не відчував. Став фотографом, почав Тимошенко, Порошенко, потім до сьогоднішніх добрався. Це почали дивитись, і воно спрацьовує. Те ж саме, умовно кажучи, там. Але це не приносить гроші? Але на війні, наприклад, на початку війни я витрачав, наприклад, 3-4 рази більше, чим мені приносили там в марті, березні, квітні. Прямо таких якихось грошей на це поки нема. Перше, все ж таки, скажу, це егоїстична тема для всіх, всі хочуть жити. У мене там донька, я теж хочу, і це, я не жаліюсь, в мене нормально, в принципі, все там з фінансами, все це, але мрію про те, що з часом воно набере.
Точно кожен місяць на сьогоднішній день ми потрошку прибавляємо в напрацюваннях. Фото це буває як пасивний дохід, в смислі, mm-hmm. що воно буває все по-різному, комусь зараз буча знадобилась різко там і так далі, і так далі. Тобто стає легше, але якщо люди думають, що це там в парламенті був заробіток, тут немає. От така історія. А в мене є навіть, ну якби там ще з позаминулого року студентський квиток, я навіть іноді рахую, що в мене налічки залишились, і беру плацкарти, там раз і в студентський прописав. І все, і нормально їду отак, полюбляю людей без проблем. Вибачте за подробиці. Ні, ну це нормально, а чому ні? Ну, да, можливо, ну, таке. Ну, ваш кадр – це кладовище свіже. Краматорська? Да. Це нещодавно да. Ви відзняли, просто, ну це... жахає не менше, ніж кадри з тілами вбитих. Так, це доволі таки важко. Там єдине, що немає смороду, нікого нічого не смердить. Оце. А так, ти розумієш, там чітко от кладовище, там багато різних старих поховань. І просто от закінчується кладовище, трошечки там через доріжку поле, і таке огромне поле. І просто підходиш там, 22-23 менше, з зрозумілих причин, 22 більше. Обов'язково, як одна із здібностей, властивостей, там вже стоять копачі, копають одну, дві, три свіжих ям. Теж тому, що вони потрібні кожен день практично, йдуть якісь там 1, 2, 3, 4 поховання. Це те, що я так бачу, може їх трошки більше, ти знаєш, як от, в який час ти туди в'їхав. От. А це ж ховають там кого? Цивільних, військових? Суму, все. І цивільних, і військових. Але от іноді мене наші колеги запитують, коли туди їдуть, а хто там похований? Бо якщо це, ну, це повлияє да, там, на охват, на це все, умовно кажучи. Точно можна сказати, що всі люди, які там поховані, це постраждалі від агресії нашого ворога. Це, знову ж таки, скажу, це властивість кожної прифронтової території. Я прямо знаю, що, наприклад, у мене там ще не розвідувана територія по Дніпропетровщині, там теж є, я знаю вже так приблизно, що дуже велике. Але ви ж знаєте, що у неї в Бучі, там це вже розвідувано всіми, там є, я їздив десь на окраїні Києва з іншого боку, зі сторони Броварів, з того боку. Значить, оце Харків, 18-те кладовище, там просто така поляна, оце що капець. Це ще ми не бачили території, які зараз окуповані. Так, і це ж ми не бачили ще всі. Це ми кажемо про нормальні з похованнями. Ми не кажемо про ці поховання, де немає ні імен, нічого. Цього ж дуже багато теж. Обов'язково це звичайні військові процеси, які будуть відбуватися. Я навіть там багато кажуть про цинізм росіян. Їх цинізм почався 24 числа. Це 100%. Там у війни нема меж. Вони циніки, вбивці, терористи, люди, які не мають права на дуже багато процесів в соціально-природних процесах цього світу. Абсолютно. Але оце далі там розповідають, що в них там супер цинізм, це зрозуміло. Вони нас вирізають як хочуть. Що там, які там цинізм? А ви ж розумієте, що ви теж за вашими фотографіями, я впевнений, що буде дуже вони будуть використовуватися як доказ. Як доказ, так, да, я до нас це сподіваюся. Є такий момент, що я дуже вдячний соцмережам за деякий момент. Перше, Фейсбук, там Інстаграм, Ютуб зараз дуже себе в деяких моментах проявили в негативний момент, де вони підтримують Росію на момент, от мене блокували в Фейсбуці за слова «смерть русні». Не тільки Фейсбук, ну, Інстаграм, це теж похідне від Фейсбуку. Називаємо соцмережі, щоб відійти від цих моментів. Значить, а я їм вдячний, вони не расисти, вони не русня, вони, це ворог. Це точка, це ворог. Що там не зрозуміло, що в цьому формулюванні не, ще не вклали в це слово, все. Абсолютно зрозуміло всім, хто зараз ворог. І прямо мене в цій соцмережі виховали. Все, я вже чую расисти, які расисти, це ворог. Не треба плутати, потім менше ж в суді їм достанеться. Не треба оце їх використовувати, КГБшні штуки, Путін розгружає людей цим словом. Раз сказав, і тобі легше стало, там трупи валяються, який легше. Ну,
умовно, це дуже все небезпечно називати все не своїми іменами. Я не називаю Путін і ото далі. Путін – це прагматично вбивця світового рівня, терорист світового рівня. Оце два формулювання, які я використовую. Ото не зрозуміло, зато скільки дають за ото слово? Путін – нескільки. Нема в суду, якщо він там уйло, да, там, то якби йому дадуть 10 років. Ні, а немає такого. А за вбивця світового рівня вже можна отримати цілком. Пожиттєве. Наприклад. Не хочеться темою Путіна завершувати. А ви ж не тільки робите серйозні кадри і ті і жахливі. Тому що деякі ваші фотографії, вони стають мемами. Угу. І викликають усмішку, так? Mm. Ось, наприклад, ця фотографія Зеленського, яку ви підловили під час якоїсь конференції. Ой, навіть не згадаю, з ким це була зустріч. Люди так, підписи потім придумують під цими фотографіями. Можете подивитися в інтернеті різні. Да-да-да, я знаю. Я це все портрети президента. І фотографуєте ви не лише Зеленського, наскільки я знаю. Ще є кілька фотографій Дуди. Можливо, ви згадаєте, як вони були зроблені. Так, да, я думаю, що це одна і та ж зустріч. Да. Ну дивіться, знову ж таки, хочете, я розповім так коротко про це, що ситуація дуже проста. Моя задача – зробити максимально по фазі кадри, розумієте, якщо ти різко руку підіймаєш, що цей кадр, він живий. Він закрив очі, там ще щось, там скривився, це класно. Багато хто, я ж нікому не належу, і мене не можна регламентувати. Мене можна умовно туди не пустити, але ж я не роблю ніякої там каки. Я дуже поважаю нашу державу на рівні боротьби з ворогом. Розбиратись з нею будемо потім, там, з точки зору помилок, які тут теж згодні, їх багато. Але я стільки помилок, скільки я на коптері, мені вже можна було посадити. Але відпускають, ну, в плані тому, що мене не чіпають, да? І, тобто, і я працюю далі, несу якусь користь. Блін, яка ж це мудрість, да? І тут теж саме. Люди всі помиляються, все таке. От, але у мене є така змога, от я й показую, різнофазова, і кривляється, і посміхається, і трошки адекватно, і трошки неадекватно. Це можна спіймати. І в інтернеті потім дивитися теж стрічку новин, і ось, це моя фотографія. Да. Приємно, да, дивитися? Да, але коли поважаю. Не пишуть автора, як ви до цього відносились? Вже став простіше. До війни щось дуже рівносно, коротше, до цього відносився. Бачив, є така форма, наприклад, я по Фейсбуку це вивчив, де просто реально у Фейсбука є така форма дуже крута. Заповнюєш свій пост, вони ж беруть його з поста, крадуть. Тобто ти по-любому був раніше. Ти кидаєш свій пост в Фейсбуку, кидаєш пост, хто вкрав, віддаєш там на аналіз, відправить. Вони дивляться, що ти реально автор і банять. Три рази бан якоїсь серйозної системи, у якоїсь там 200 тисяч підписників, і все, і папа. Ну, в них там таке, я за це навіть не більше, як тільки я бачу, думаю, о, це як в суд сходить, і ти правий, знаєш, ну, умовно. Зараз я почав простіше до цього ставитись. Дивіться, яка в мене мета моїх фотографій, щоб їх побачили. Так? Якщо я буду наступати на людей, які викладають мої фото, їх будуть викладати, це не закінчиться, що вони якщо їх, ну, якби трошки підкрадають, то вони будуть їх підкрадати. Вони, знаєте, підкрадати – це ж навмисна дія. Тобто там є логотип, якщо нічого не робиш, просто з логотипом перекинув, вже не вкрав. Я ж поклав, просто взяв фото і переклав. А якщо хтось взяв і обрізав, це ж хтось подумав, що треба його, да, і обрізав. Так, це так, додаткова дія, тобто, ну, додаткова, ну, треба комусь навіть грошей за це дати, щоб хтось вкрав. Ну, добре. Немає. Зараз ще класний момент за рахунок публічності. Там коментарі самі з'являються. Я вже настільки звик до цього і перестав. Там, і вже читав. Це фото Ян Доброносов, вже хтось комусь втик. Ну, я там лачик, там, мені подобається. Я всім за це вдячний, за пильність, клас. Все. Але немає. Нехай люди бачать саму картинку, зміст. Це важливо. Якою б могла бути отак фотографія нашої перемоги? Якщо так пофантазувати, ви ж, я думаю, думали про це. Ну, знаєте, і у всіх, так, я ж теж таке питання задаю людям прямо там напередку, як журналіст, коли пишу їх на телефон. І всі кажуть про Майдан. І чогось от Майдан, тому що ми там проводили ці всі дні нашої, якби, вільної України, всі наші свята, і це був завжди Майдан. Чогось я бачу це там. По-друге, я не егоїст. Я не бачу, що там Ян Доброносов зробив переможний кадр. Я бачу, що там
прапор, там, нехай наш президент, там, нехай до там багато наших людей. І це якийсь от загальний кадр всього того. Там два кадри. Це крупний і от те, що я бачу, це крупний загальний кадр, загальний зверху обов'язково, крупний десь знизу, обов'язково будуть сльози. Їх буде дуже багато. От, щоб побачили, і вони будуть радощі. Розумієте, це крупний план, коли ти просто побачиш біль, радощ, суму, висновку цієї війни. І спільний кадр, він покаже масовість нашого українського заходу. Ми це все бачили вже на Майдані. Я це бачу так. Бачу не в себе, а в себе також. Тобто у всіх своїх колег ми всі будемо разом там плакати, радуватися, емоційно це все сприймати, але це наша війна, а це в будь-якому разі наша історія. Блискуче. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую. Друзі, це був блискучий фотограф Ян Доброносов, який фіксує історію нашого з вами життя сьогодні. А марафон триває.